У рамках міжнародного проєкту «Спільні дії щодо вдосконалення транскордонного управління та контролю епідеміологічних показників населення Румунії та України» у селищі Великий Бічків Рахівського району пройшла лекція, на якій жителів громади інформували про інфекційні захворювання, що передаються статевим шляхом, та про те, як їх запобігти. У пілотному проєкті взяли участь Великобічківська громада, Верховинська громада Івано-Франківської області та румунська громада Поєніле де Субмунте. В рамках даного проєкту передбачені такі публічні заходи, які були проведені, вже був проведений захід у Верховинській громаді. Сьогодні він проводиться у Великобичківській громаді для того, щоб підняти освітній рівень. В цьому заході лекторами виступають професори Івано-Франківського національного медичного університету. Проєкт розробили ще у 2014-2020 роках, але у зв'язку з війною його було продовжено до грудня 2023 року. Ця програма фінансується Європейським Союзом. Коли я ще був селищною головою, поступила інформація до мене, що можна брати участь у спільному проєкті «Україна-Румунія», в якій будуть брати участь з сторони України, Закарпатська область, Львівська, Чернівецька і Одеська. Країни, які межують з Румунією. Ну і тоді взялися за роботу і почали писати цей проєкт. Було багато пропозицій. Також проєктом передбачено реконструкцію та забезпечення лікарень медичною апаратурою. За період початкування даного проєкту було зроблено, реконструйовано та проведено капітальний ремонт лабораторії Великобічківської міської лікарні, де цим проєктом передбачається закупка обладнання КТ. Але у зв'язку із обговоренням працівники, які беруть участь у даному проєкті, прийняли рішення, щоб замінити закупку КТ, замінити на іншими другими медичними обладнаннями. Це флюорограф рентген, ультразвуковий апарат та монограф. Відтепер жителі Великобичківської громади зможуть проходити обстеження на новітньому медичному устаткуванні у Великобичківській сільській лікарні, а не їхати для цього у сусідні міста. Це є соціальна сфера, це є захист населення, і вони не будуть, їм не буде потрібно їхати в Рахів, щоб пройти обстеження, зробити рентген, ультразвуковий апарат, піти зробити аналізи, монографію. Це все для людей. Одна з цілей проєкту – вкотре привернути увагу молодих людей до таких серйозних тем, як венеричні захворювання. Також тестування населення на такі небезпечні захворювання, що передаються статевим шляхом, я не буду їх перераховувати, але вони є всі дуже небезпечними, тому це дуже актуальне питання і для нашого селища також, і громади. Проєкт перш за все працює на перспективу, адже попередження хвороби завжди краще, ніж її лікування. Покращить, так скажімо, прогнозованість, проведення аналізів, захворювань. Діагностика має велике значення, особливо для молоді, які не дуже контролюють дані захворювання. Ініціатива є актуальною для кожного, адже контролювати стан здоров'я потрібно завжди. Реалізація програми – це справжня допомога Румунії для України.